Всім привіт! Мене звати Козлова Катерина, я студентка першого курсу другої групи освітньо-професійної програми «Медицина» навчально-наукового центру Інституту біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І сьогодні я хочу розповісти про як систематизовані органи у тілі людини. Насправді, як це самі люди систематизували органи, тому що вони ж не поділені у тілі якимись лініями на райони і регіони. І все було б нічого, якщо комусь, нам, не треба було б вчити, як вони де розташовані і як взаємодіють. Отже, ми виокремили 9 систем, 4 апарата, 2 групи органів, 1 групу залоз і загальний покрив. Навіщо всі ці назви, різні системи, апарати, групи? В цьому всьому є логіка. Апарати – це апарат, включає в собі органи, які об'єднані тільки за функцією. Вони не мають схожої будови або походження, але виконують спільну функцію. Система ж, в свою чергу, органи – це низка органів, які подібні за будовою та анатомічним походженням, а також виконують якусь одну спільну функцію. Також часто системи об'єднані в апарат. І все це ще мають свої окремі назви. Тож, перший опорно-руховий апарат включає в себе 3 системи. Це кістки, з'єднання та м'язи. Друге, що ми розглядаємо, це спазмологія. Це не об'єднання внутрішніх органів, це помилка, яку часто роблять, тому що, умовно кажучи, внутрішні органи – це всі, які знаходяться під шкірою. А спонхологія включає в собі 2 системи – це травна та дихальна, а також апарат сечостатевий, який включає ще 2 системи – це сечова система та статеві. В множині, тому що поділяються на чоловічу та жіночу зі своїми відмінностями. Далі переходимо до наступного апарату. Це перший інтегруючий, або його ще називають комунікаційний апарат, який включає в себе 3 різні типи навіть систематизації. Це перше – лімфоідні органи, ендокринні залози та третє – серцево-судинна система. Ще цікавий факт. Серцево-судинну систему можна представити цифрами як 3 на 3, тому що існують 3 варіанти того, як представити органи серцево-судинної системи по 3 пункти. Це перший варіант – кров, серце та судини. Другий варіант – серце, лімфатичні судини та кровеносні судини. І третій варіант – це серце, вени та артерії. Але також не можна забувати про мікроциркуляторне русло. Речі, травна представлена цифрами як 4 на 4, тому що включає в себе 4 порожнистих органи, які мають 4 частини, а також в добитку 4 на 4 – це 16, і це загальна кількість органів цієї системи. Ми повернемося до нашої систематизації. Тож, наступний – це другий інтегруючий апарат, який включає в собі також 3 типи складових. Це органи чуття, друга група органів, 9-та система нервова та загальний покрив, що включає в себе також шкіру та грудь. Ну все, дякую за увагу.